начальный процесс вы уже упустили. Я разблокировал ключ зажигания. Ключи, соответственно, зараз на даний момент нейтральні, тому що світло зелене нейтральне. Була на першій передачі. Як блокируєш модик, дехто блокирує на нейтральній, дехто на передачі. Тут можна розвести його, але щоб не багато в гаражі не було цього, то я зараз зроблю так, як попроще. Просто здам він назад на нейтральне. Зробивши дугу і вперед. Зараз ми спробуємо виїхати. Легенький. Дуже спокійно це все можна робити. Альмо. Сідай. Альмо. Присаджуйся. Опа. Капа 200 Lifan. Ірокез. Ну, ще не до кінця укомплектований. І не до кінця освоєний, так? Да? Що, удобно? Нормально. Проїдешся? Тут малий радіус. Сьогодні не буде. Бо я поспішаю. Ну, завозь. В інший місяць я так. Нейтрально? Нейтрально. Завозь. Включай. Включаєш. Це звичайно. Да. І зажигання чуть-чуть підгазовуєш. Це називається що? Кнопка... Старт. Старт. Ще раз пересвідчимося, чи нейтрально. На Мінську, на якому ми вчилися, 86-го року, там немає електроніки, понятно, там молотком. Бо там так дивлюсь, чи є нейтральне чи ні. Туди-сюди, ага, не на передачі, нормально. Так, пробуємо. Нижня. Нажимай. Ну, нижня. Mm. Чуть-чуть більше підгазовки. Чуть більше не прогріти. Тут можна звернути увагу, що на, в принципі майже на всіх мотиках покоління 2017 року і 2018 та хометр. А швидкість, там годинник на електронному таблі плюс фул, ну, зарядка чи заправка бака. Заправка бака, бак на ключику. Збулась одна із мрій дитинства. Заглох.